Стартап року. Липові ковід-сертифікати. Коронавірусна епоха підкинула ділкам безліч можливостей підзаробити. Наприклад, на постачанні обладнання для лікарень по завищеним цінам або ж на підробці сертифікатів про вакцинацію. Останнє взагалі виявилось просто золота жила, я би сказав, шахрайський стартап року. Скільки ця ковід-схема приносить грошей? І як покарали за куплену довідку найскандальнішу антивакцинаторку року Надію Савченко? Про це далі. Попит породжує пропозицію. Бачу, що підробні сертифікати є, і запит на цю опцію теж є. Якщо минулого року аферисти заробляли на підробних тестах на ковід, то влітку 2021-го масово почали фальшувати сертифікати про вакцинацію. Спосіб, коли просто людина звертається за підробною, так сказати, вакцинацією, їй просто не вводять вакцину, вона приходить на прийом, все фіксується, все заноситься в базу, але просто її там вводять кудись мимо. Думаю, що такий спосіб, ну, взагалі нереально відслідкувати. 5 липня у додатку «Дія» з'явилися перші ковід-сертифікати. А вже 13 липня польські прикордонники під час перевірки документів затримали 5 українців з підробними ковід-сертифікатами. Після завершення процесуальних дій подорожуючі отримали адміністративні рішення про відмову у в'їзді до Польщі. Їх повернули в Україну. Наче гриби після дощу, в Україні дуже швидко з'явилися фірми, які попри усі ризики готові зробити фальсифікат за гроші. Одну з найбільших викрили на Волині. Вартість одного підробленого міжнародного свідоцтва про вакцинацію становила 1600 гривень. Щодня ділки виготовляли до 20 таких документів. Здебільшого вдома. А в одній з областей навіть орендували для цього офіс. Найгучніший скандал стався, коли фальшивку про вакцинацію в аеропорті пред'явила нардепка 8-го скликання Надія Савченко. Є певні сумніви щодо дійсності ваших сертифікатів. Я вас розумію. Наше діло їх перевірити. Ви якось можете їх перевірити? Ми перевіримо. Там читається той код, бо там якийсь код. Код нас не читається. Сама Савченко наполягає, що документів не фальшувала, але публічно висловила антивакцинаторську позицію. Чи робила щеплення, так і не зізналася. Ви вакцинувались чи ні? Інформація про стан здоров'я людини захищена законом. Я маю право, Володимир, на ваше запитання не відповідати. Та правоохоронців аргументи Савченко не переконали. Її справа потрапила в суд. Втім, вже за місяць з'ясувалося, що зальотчиця може уникнути покарання. Прокурори подали до суду відповідну справу, яка містить службову підробку самими прокурорами. Тобто справа сфальсифікована. Прокуратурі Київщини переконують, Савченко все перекрутила. Це вона так рахує, що там щось підроблене, там була допущена, скажімо так, помилка в тексті, про що було повідомлено і вона, і адвокат, захисником Савченко, було заявлено клопотання про повернення обвинувального акту прокурору. Однак таке клопотання було відмовлене суддею і відповідна справа була призначена до судового розгляду. Чи доведеться все ж Надії Савченко платити штраф за підробку, вже незабаром вирішить суд. Це довго затягнеться. Коли в листопаді кількість підроблених ковід-документів перевалили за 200 тисяч, Рада взялася посилювати відповідальність за фальшивки. У нас так само, як і в Європі, зможуть штрафувати до 170 тисяч гривень чи садитимуть на 3 роки за підробку сертифікатів. Нардепи підтримали проєкт. Втім, навіть це не збиває тренд. Бажаючих купити підроблені сертифікати не менше, а відкритих антивакцинаторів ще й побільшало. Давайте поспілкуємося, як ведуть себе агресивні вколені масочники. Головного антивакса Остапа Стахєва СБУ звинуватила в закликах до насильницької зміни конституційного ладу в Україні. При цьому фінансує його, як гадає слідство, Росія. Стахєва затримали, але він вийшов під заставу і продовжує свою справу. Навіть зірвав днями судове засідання, прийшовши без маски. Учасник процесу, я хочу зайти. Добре, одягайте маску, заходьте. Для чого? Як для чого?
Поки антивакцинатори скандалять, судді вже виносять рішення по шахраям. На початку грудня мешканець Кривого Рогу отримав 2 роки позбавлення волі за те, що він купив лікарську печатку, сфальшував собі сертифікат і шукав клієнтів для інших підробок. Досить суттєвий відсоток в нашій країні таких сертифікатів все ж таки є, тому що підробні справки, вся ця медична документація в нас, ну, дійсно є підробна в цілому, і сертифікати не виключені. Перший вирок лікарю винесли на Дніпропетровщині. Жінці, що внесла неправдиві дані в реєстр МОЗ, на півроку заборонили працювати в медицині і присудили 34 тисячі гривень штрафу. Але навіть перспектива потрапити за грати не зупиняє аферистів, бо ж суми заробітків на підробках обчислюються мільйонами. Правоохоронці встановили, що змовники встигли виготовити більше 200 фальсифікованих сертифікатів, приблизна вартість яких складає 1 мільйон гривень. СБУ днями переплюнула колег і викрила наймасштабнішу аферу з ковід-сертифікатами. До неї двоє киян залучили кількох керівників медзакладів та 6 сімейних лікарів з різних регіонів країни. Щомісяця схема приносила 5 мільйонів гривень. Якщо шахраїв судитимуть, то у їх клієнтів є шанс уникнути покарання, покаятися. Щоб вони прийшли до свого сімейного лікаря, повідомили, що в них підробний сертифікат, повідомили, де вони його взяли, їм зроблять щеплення, а сімейний лікар повідомить на сполу. Та як би не старалися і медики, і правоохоронці, в мережі досі повно оголошень про продаж сертифікатів. Гроші перевірили, замовити підробку, і зараз справа кількох хвилин. Заносимо в Дію та Хелсі. Вам внутрішній чи міжнародний? Міжнародний. Міжнародний – 2750 гривень. А внутрішній також робите? Одразу 2 скільки? Внутрішній – 2500. 2 вакцини одразу. Перша – заднім числом, друга – сьогоднішнім. Так номер вакцини реальний вносять? Все працює? При перевірці, при виліті не виявиться, що щось не так? Так, реальний. Заносимо в реєстр. Проходить усі перевірки.